Здрасте. Є одна цікава особливість роботи таймерів. Таймер можна запустити навіть при вимкненому живленні. При цьому віддих часу не відбувається, але оскільки він знає, що він запущений, як тільки з'явиться живлення, почнеться відлік, після чого виконається група команд, що записана в ньому. Я це називаю взведеним таймером. Таке можна використовувати по-різному, і один з цікавих варіантів – самовзведення таймеру, що дозволить виконувати групу команд з регульованою затримкою після зміни стану живлення якогось блоку чи групи блоків по команді оператора. Тобто, що я маю на увазі? В перелік команд таймеру, тут в мене таймер цей Solar Toggle, в перелік команд таймеру ми додаємо дві спеціальних службових команди. Перша команда – це самозапуск таймеру, взведення таймеру. Тобто сам таймер собі робить старт. Друга команда вимикає живлення. Ми робимо Toggle Block Off. Тобто ми його взводимо і вимикаємо йому живлення. Після цього ми додаємо ті команди, які потрібно виконувати кожен раз по команді оператора. Тут в мене реверс наших шарнірів, зміна стану живлення наших шарнірів, тобто були вимкнені, вімкнуться і навпаки, і зміна замку фіксатора наших шарнірів, зміна стану також. Були зафіксовані, зніметься фіксатор. Тобто, якщо в нас первісно, з самого початку, вимкнене живлення, замкнені фіксатори і напрямок реверсу був відкривати, то після виконання цих команд ми переключимо на закривати наші сонячні панелі, вімкнемо живлення, знімемо замок фіксатора і запустимо таймер Solar Lock. Панелі прийдуть в рух, після чого виконається через 3 секунди Solar Lock, а в Solar Lock у нас записано toggle Block On Off, тобто ми перемикаємо, вимикаємо живлення і виставляємо, змінюємо стан замку фіксатора. Тобто фіксуємо їх в тому крайньому чи в тому крайньому положенні через 3 секунди. Що нам така хитрість дає? Справа в тому, що коли ми поєднуємо в групі декілька блоків, то у нас є дуже обмежена кількість команд, які ми можемо винести цій групі на панель оператора. Одна з цих команд дозволяє перемикати живлення групи блоків. Якщо ми, тобто зараз у нас видно на кнопочці 2, що у нас таймер, тобто в цій групі у нас є контролер орієнтації, він зараз ввімкнений, і таймер, він зараз вимкнений. Як тільки ми натиснемо на кнопочку 2, ми вимкнемо контролер, але ввімкнемо таймер, бо ми змінимо його стан. Таймер запуститься, рівно через секунду взведеться, вимкне своє живлення і при цьому виконає ті команди, які ми попросимо. А ті команди, вони змінюють положення сонячних панелей. Вони запускають згортання панелей, плюс додатково запускається таймер, який через 3 секунди вимкне наші шарніри і зафіксує сонячні панелі. Подивимося, чи це спрацювало. Дивимося на шарніри. Шарніри вимкнено, сонячні панелі зафіксовано. І зворотня ситуація. У нас зараз наш контролер орієнтації, який орієнтує наш кораблик на сонечко, він зараз вимкнений. Також вимкнений таймер. Як тільки ми натискаємо на кнопочку 2, контролер вмикається і змінюється стан таймеру, тобто він теж вімкнеться. Після цього він через секунду запустить зміну положення панелей, запустить таймеру, який залочить панелі через 3 секунди, і при цьому він самовзведеться і вимкнеться. І знову у нас контролер вімкнено, таймер вимкнено. Тобто використання такої хитрої
не моделі, як це сказати, такого хитрого режиму, такої особливості режиму роботи таймера, дозволило нам спростити автоматизовану систему для розгортання панелей, викинути звідси один лишній таймер, ну то невелика економія, але ми додатково викинули звідси, якщо ви пам'ятаєте, десь там в мене висить ще один курдуплик, отамо. В тому курдуплику ми систему розгортання панелей будували на трьох таймерах і одному event-контролері. Якщо один лишній таймер, то небагато живлення, то тільки 0,1 вата, то event-контролер споживає близько 0,5 кВт, здається 500 Вт. А це досить суттєво для такого маленького курдуплика, який живиться виключно сонячними батареями. На цьому все. Якщо щось не ясно по настроюванню чи що, питайте в коментах. Почуємося!